Сім'я Добрянських зі Слобідки Охримівецького і Вінковецького району кілька десятиліть поспіль конфліктує з селянами. За словами місцевих, три брати вчиняють крадіжки, погрожують і навіть б'ють односельців. Цього разу трійця скалічила сусіда. Батько трьох дітей опинився на лікарняному ліжку. Підозрюваних затримали. Кілька десятків селян зібралися під стінами суду з вимогою, аби братів залишили під вартою. Щоб поки буде досудове розслідування, їх утримувати під вартою, щоб вони не покупляли собі в скарженцях справки, що вони неадекватні. Люди скаржаться, сім'я страхає усе село. Ми боїмося за життя своїх дітей, близьких, рідних, і за життя своє, і за майно також своє боїмося. Тому що ці люди, не тільки троє цих братів, а їхні і батьки теж займають таку позицію. Вони тримають страху все село. Дружина потерпілого звертається по допомогу. Каже, що сім'я Добрянських погрожує їй, трьом її малолітнім дітям. Погроза моїм дітям. Сказали, що завтра будуть трупики. Прошу всіх, благаю всіх, щоб допомогли, щоб не випустили, хай щоб їх наказали по справедливості. Тягнули до подвір'я, добивали. Вже коли був непритомний, вони насміхалися, що готуйся завтра ти і твої троє дітей трупики. Батько затриманих твердить, Микола Култунівський першим напав на синів, а ті лише захищалися. Він стає. Присепа, дістає ключ на 46 і його хотів голову. Не попав, він вернувся в шиї. А старший син йшов з осаду, навіть внимання не знав, що це таке жо. Він його цим ключом сідав. Середущий стояв по ногах цим ключом. Вони його кинули на землю, притримали і все. Однак люди не ймуть віри словам батька. Кажуть, він і сам не без гріха. Цю сім'я дуже негативно, вона в ту пору так, займалася крадіжками. Мотоцикли, велосипеди, драки з погребів крали, закрутки в людей, та приходилось займатися. Ну така сім'я, дуже складна сім'я. Цей старіший, там ще його брат був на Подолянці, жив теж. То, ну такі, пакость робили постійно. Потерпілого привезли до лікарні у критичному стані. Потерпілий був доставлений в нашу лікарню карети швидкої допомоги в стані, скажімо так, в важкому стані, навіть критичному стані. Встановлений був діагноз політравма, значить множинні переломи ребер зліва та справа, множинні забійні рани тулуба, голови. Велика странгуляційна борозда шиї, от. Напружений пневмоторакс, травматичний шок 2-3 ступеня. На даний час хворий в стані середнього ступеня важкості. Вибіг самі молодші, Льоня. Ударив кулаком в голову з цієї сторони. Я став до нього. Хотів його вдарити. Прибіг другий патиком по крижах. Прибіг третій мотузком за шиєю, кинув на землю, ступ, збамбурили. Наразі Олегу Добрянському суд обрав міру запобіжного заходу 60 діб тримання під вартою або заставу у 50 тисяч гривень. Коли ми готували сюжет до ефіру, рішення суду щодо інших двох затриманих ще не було. Утім, триматимемо руку на пульсі.